Доброго дня, мене звати Микола, позивний мій Елвіс. Захищаю нашу державу з 2015 року. Повномасштабне вторгнення зустрів в місті Маріуполь, боронячи міста. Отримав декілька вогнепальних поранень, був евакуйований на металургійний комбінат «Азовсталь». Потім полон, де допомога не надавалась. Після звільнення зробили більше 20 операцій на правій гармілці, але вона потребує лікування. На даний час мені потрібно для лікування 261 тисячу 500 гривень. І я звертаюся за допомогою за національною програмою «Врятуй кінцівку» в зборі коштів. Дякую всім, хто долучиться. Разом ми сила. Слава Україні!